Цей негативний запах був зв'язаний виключно з тим, що фермерські господарства везли природні відходи з птахофабрики і ними одобряли землі, які знаходяться навколо Тернополя. І, власне, вже вітер цей запах доносив, розносив по місту. Роботи робилися з східної сторони, східної частини міста, тобто в районі Байківець, Миківців і далі в ту сторону. Оскільки всі правоохоронні органи повідомлені, я думаю, що ми будемо спільно реагувати для того, щоб не допустити в подальшому таких дій.